У неї вдома дуже просто і дуже затишно. І атмосфера така добра, що її важко передати словами. В її серці велика любов до людей, а ще вміння робити їм приємне. Точніше, велике бажання. Вона тендітна і дуже скромна, а одночас дуже сильна і витривала. Навіть мама дивується, якою сильною виросла її дівчинка, та дуже переживає, що не склалося особисте життя. Чи переживає про це вона сама? Напевно, якщо знаходить час. Все її життя – це творчість, нові ескізи, невідомі техніки, подальші плани. А хвороба? Та чим вона, власне, відрізняється від звичайної застуди? Нескорена Світлана Терлецька. Перші 20 років свого життя Світлана Терлецька прожила як будь-яка середньостатистична молода дівчина. Закінчила швейне училище, пішла працювати за спеціальністю. Поки в 99-му не пішла до стоматології видаляти проблемного зуба, а повернулася звідти з розсіяним склерозом. Я казаю, що заділи нерв. І от цього нерва, спочатку воно пішло від лицевого нерва. Ну, вийшло другий раз, один раз було. Вроде подлечили, Мечникова лежала. Второй раз вернулась. И третий раз, когда вернулась, лечение не подлежало. Где-то продуло, и все. Это лицевой нерв, это такая вот зараза. Світлані пощастило потрапити до досвідченого в місті невропатолога. Лікар одразу запідозрила розсіяний склероз. В Кривоморозі на той час ще не було відповідно діагностичної апаратури, і Світлані довелося їхати до Дніпра. Там діагноз підтвердили. І почалося лікування у другій міськлікарні. Это было начало, но тогда было состояние ужасное. Глаз не закрывался, я спала, только держала рукой. Палец отпустила, он открытый был. Лицо все перекошенное, ужасное. Выписала из дома, уже правильное лицо, все, довольны. Так она тут 300 уколов приняла. А тут говорит, что же вы так задержали, треба было... У Дніпро зразу, там вже менше, і процедури там вже той. Ну, дивіться, щоб у другу сторону не звело. Поки додому доїхали, то вже в другу сторону. Плакала день і ніч, як одна дитина. Лікування продовжувалося довго, виснажливо, іноді нестерпно. А ускладнення наче тільки чекали відповідного часу, аби атакувати організм. Пішло-поїхало. Потому что это голова, от головы все одно и секция, и киста на легких, но это потом. Знову поїздки до Дніпра, знову тисячка, комісії, консіліуми, консультації. І так місяць за місяцем цілих 10 років. Потім ще майже стільки ж. Забиваються сосуди і плохо поступає кров, кровообращення. Головні болі часті, дуже часті головні болі. Обмороки. Руки дрожат. И сейчас бывает очень сильно. То время от времени приходится. Первый год я 5 раз пролежала у нее в отделении. Получилось. Пока поставили меня немножко на ноги, она немножко стала успокаиваться. В этом году, спасибо, 1 раз пролежалась. Уже дошла до того, что 1 раз можно. В себе многое хранила. И так это самое... Понимала, что это к чему-то может привести. Ну, держалась молодцом. Та не тільки хвороба псувала Світлані життя. Также в своё время, ещё 10 лет назад, ставили очаги туб. Ну, ставят. Я потеряла работу. 20 лет назад это было. Да, вот 15 назад. Я потеряла работу, потому что ставили очаги туб. Від цього десь взялась жидкость у легких, в онкологію їздили. Там я ходила, плакала і молилась, поки її виберуть шприцами ту жидкость. А переживаю, щоб другий раз не було. Ну, слава Богу, не було. Ну, вона видержана наскільки. Я ні.
Я укола боюся, хоч уже і стара. Оказалось, що у мене росла кіста. І це росла на 15 років. Ніхто нічого не мог определити. Я не могла лежати, я навіть ночами ходила. Бо і на секцію давила. А оказалось, що вона, коли удалили, вони не знали навіть де, в якому місці, що вона висіла між легким і серцем. І вже була на всю ладошку і форма серця. А вона, що вона тільки не видержала? Таких дітей мало. Що вона, які просто дури тільки не були. Скільки вона проходила їх. І цього разу на її шляху зустрівся талановитий лікар, який врятував Світлану. А від розсіяного склерозу порятунку поки наука не винайшла. Та ця тендітна жінка – найяскравіший приклад того, як можна з цим жити. Саме жити, а не існувати. Звісно, не без належних пігулок, які заспокоюють руки. Якщо спочатку вона не дуже розуміла всю підступність цієї хвороби, то пізніше прийшло і інше розуміння. Просто якщо все время підлечуватися, знаходитися під наблюдінням врача, то воно і не страшне. Как и все диагнозы. То есть вы относитесь к нему, ну, грубо говоря, как к гриппу, да? Как бы есть, надо бороться. Ну, конечно. Щодо хвороби Світлана вела гурток, де вчила дітей робити квіти з тканини. А побачила таке у сусідів. І сподобалося, вдома спробувала, вийшло. Ну, тоді ще крахмалили ткань, красили. На желатине крахмалили. И вот я принесла на фабрику кому-то показать. Говорят, пойди на курс где-то. И я, проходя мимо Саксаганя, там Декорадуга, там еще были разные кружки, как раз вижу, курсы набирают цветы из ткани. И вот это было начало. Після помилкового діагнозу туберкульоз Світлану звільнили з роботи і повернутися вже не судилося. Та вона зайнялася тим, що любила найбільше. Почала вчити рукоділлю всіх бажаючих. Я люблю сама щось творити і вчити дітей, взрослих, кому що подобається. Там же ж був кружок м'якої ігрушки, Дальцова Людмила Стафівна вела. І от, смотря на них, я почала ігрушки шити. Шила іграшки Світлана довго, кілька років. Дарувала їх всім рідним і друзям. А в той час її подруга готувала для участі у фестивалі творчих інвалідів свої роботи з бісероплетіння. На той же фестиваль Світлана збиралася зі своїми іграшками. Та подрузі довелося відмовитися від цієї ідеї. Свої роботи вона не встигала завершити. Говорить, ну що я буду їхати ще? Говорить, ну все, поїхали, пішли, будемо тобі допомагати. Ну, це з чого почалось. Приїжджаю з Дніпропетровська, ті, що іграшки я не доділила, я вже їх оставила. І вона увлеклась бісером. Почала по схемкам, а тепер, видя любой цветок, по інтернету пройду, навіть готові роботи, які живі, неживі. Я просто, видя його, я сама составляю схему. І зараз у тієї виставки роботи Світлани змінилися. Замість іграшок її руки віртуозно продовжують бісерну красу. І з такою ж відкритою душею майстриня роздаровує свої роботи людям. Я люблю, це у мене і хобі, і робота, і все. Я з задоволенням поділюсь своєю. І де я буваю, то везде оставляю, є мої поділки. Вона до пізньої ночі може займатися справою. Раніше бурчала трохи мама, аби довго не засиджувалася. Та тривало це доти, доки Раїса Іванівна на прохання доньки сама не взяла бісер до рук. Мамка вишила, ай, не буду, а сидіть скучно. І давай вишивати. Не знала, як даже. Вона мені сказала отак. Хтось показав, чи що, як дві бубочки пришити. Воно ж дуже мілке. Зріння в мене погане, а як вишиваю, то я без очки. У мене дуже близорукості. То я в очках, щоб далі бачити, а як вишиваю, я без очків. Раїса Іванівна теж людина нездорова. Багато років її мучить біль у хребті. Порятунку шукає у рукоділлі. З ранньої молодості вона в'язала різний одяг. Тепер здебільшого шкарпетки всім родичам. Та найбільше захоплення – вишивання бісером ікон. І їх також дарує рідним, бо вишиває і мені. І вже не дорікає доньці за довге сидіння над роботою. Тепер вони роблять це разом. А головний по господарству, поки жінки занурюються у творчість – Світланин батько. Уся родина – добрі, милі люди, які роблять приємне комусь, не чекаючи такого ставлення до себе.
Тому й дарує Світлана свої роботи. Причому як конкретним людям, так і різним закладам. Де буває. Я бачу, що очі у них світяться. Мені подобається, кому подобається. Що їм, щоб подобалось. І буде це шпана. Іноді улюблене заняття буває для неї майже непосильним через хворобу. Час від часу вона таки намагається зламати дух Світлани. Часто руки трусяться, до того, що я не можу сахар в чай бросити. До того степені. Але я без цього не можу вже. Це моя вся життя. У Світлани й думки не виникало продавати свої роботи. Ні, не така вже вона захоплена власним талантом, щоб прив'язуватися до своїх робіт, наче до частини себе. Просто не бачить цьому сенсу, але говорить про це без суму. У людей зараз грошей немає, а що? Щоб зробити якусь хорошу роботу, то там бістера йде 3-4 пачечки цвітного, а плюс зеленого. А пачечка 50 гривень. Ну, скільки можна оцінити роботу? Я її і проволока дорога. Стоять, поки нове місце треба буде новим роботам. І тоді все пройде, подарки. А з її прагненням творити красу нові роботи з'являються дуже швидко. Їх зірковий час настає на численних виставках, в яких Світлана бере участь. З такими, як і вона, особливими людьми. Я ходила на її виставки, бачила, які люди там, які молодці, які... Їм треба допомагати, а вони допомагають другим людям. Це саме. І вона так же саме це робить, і примір подає здоровим людям. Виставки Світланиних робіт проходили чи не в усіх містах України, найчастіше у Кривому Розі. За кількістю експозицій можна приблизно порахувати, скільки виробів створили Світланині руки. Лише в нашому місті було 8 виставок. На кожну вона готує мінімум 40 робіт. Тобто тільки Кривий Ріг бачив їх більше 300 різних. Та на літо з деяких пір Світлана робить перерву бісероплетіння. Вона опанувала нову техніку рукоділля, прикрасена волосся з фламерану. Матеріал має здатність розм'якати під теплом рук, і йому тоді можна надавати якої завгодно форми та вигляду. Прикраса кріпиться до заколки, і ось вам ексклюзивна прикраса. Це я літом, в кінці мая, мабуть, був якийсь праздник в місті, і от в парку побачила у дівчинки. Ну, продають резинки, заколки. І я розпросила, діло набрала, як це робиться. Ну, потім зайшла в інтернет і немножко так в інтернеті схеми, і все прийшло со временем само. Такі прикраси, не змінюючи традиції, Світлана вже подарувала всім знайомим, у кого є дівчатка. І дуже жалкує, що свого часу втратила можливість працювати з дітьми. Хотіла повернутися, коли відновила сили, та відповідні органи вимагають відповідної освіти. Інакше ніяк. А стан і здоров'я ні за що не дозволить з цим впоратись. Я б з задовольством діта вела, показувала. Я люблю і дорослим, і дітям, це моє. Я цим живу, і сама живу, і щоб хтось щось вмів робити. Ну, увы. Єдине, що в неї залишається, це її талант. Хоча Світлана стверджує, для того, чим вона займається, особливого таланту і не треба. Рішучість, віра в себе та техніка. І все це закріплено однією важливою складовою. Желання, так. Да. Желання і все. Якщо немає желання, то, звісно, нічого не вийде. Колись давно ім'я Світлана їй дала її двоюрідна сестра Наталя. Іначе передбачила характер дівчинці. Настільки точно Світланина вдача відповідає імені. Светлая, она дарит людям добро, она и делает это безвозмездно, не ждет, что ей кто-то там чем-то это. Если ей там подарят что-то, возьми, спасибо, не дарит, она тоже рада дарить людям добро, нести свет, это такие нужны люди всегда. А ще Світлана щиро вірить, що будь-яку хворобу, не говорячи вже про просто поганий настрій, можна перемогти. І можна витягти себе з болота, наче той барон Мюнхгаузен, буквально за волосся. І треба для цього не так вже й багато. Не сидіть. Не лежать, а творить. Что-нибудь творить. Только начать, попробовать. Стоит попробовать. И влечетесь, и не захотите бросать.